Сьогодні на ваше запитання буду відповідати я. Хто не пам'ятає, я Олена Цирюк. А я її підтримую. За підтримки. Що стосується місії, взагалі будете мені питання задавати. Так. Я багато не скажу нічого. Починаємо. По-перше, тематикою нашого зібрання все ж таки є ситуація на автодорогах Чернігівського регіону. Спочатку хочу наголосити на статистиці 2011 року. В 2011 році на території регіону було зареєстровано 631 дорожньо-транспортна пригода, 120 осіб загинули і 736 отримали травми різного ступеню тяжкості. В порівнянні з 2010 роком кількість дорожньо-транспортних пригод в регіоні зменшилась на 70. По кількості загиблих на 12 осіб нам вдалося зберегти життя 12 особам і на 85 осіб менше отримали тілесні ушкодження. Проводячи паралель між цими двома звітними періодами 2010 і 2011 року і згідно критеріїв оцінки діяльності Державтоінспекції, Державтоінспекція Чернігівського регіону стоїть на першому місці в 2011 році по кількості врятованих життів і зменшеній кількості дорожньо-транспортних пригод. Тобто Державтоінспекція робила певні заходи для того, щоб стримувати аварійність на території Чернігівського регіону. У ваших прес-релізах є інформація по 2011 році. Причини скоєння дорожньо-транспортних пригод, вони у кількісному та відсотковому варіанті і у кількості виявлених порушень правил дорожнього руху. Це така невеличка таблиця. Це все, що було в нас в 2011 році. 2012 рік закінчився і вже промайнув цілий місяць січень 2012 року. І хотілося б якісь конкретні цифри по 2012 року вже сказати. На території Чернігівського регіону сталося 33 дорожньо-транспортні пригоди, 4 особи загинули і 38 отримали травми різного ступеню тяжкості. Якщо здійснювати порівняння з 2011 роком січня місяцем, то, на жаль, на території регіону відбулося збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод на 5, але кількість загиблих осіб зменшилась на 2, да, і тілесні ушкодження отримала на 7 осіб більше, ніж в січні минулого року. Звісно, що дорожньо-транспортні пригоди стаються тільки через те, що учасники дорожнього руху порушують правила дорожнього руху. Але є і супутні умови, які спричиняють якісь причини дорожньо-транспортних пригод. Як завжди, всі очікують сніг. В цьому році сніг в нас пішов, і деякі дорожньо-транспортні пригоди сталися безпосередньо через те, що відповідні служби не здійснили необхідні моменти очищення проїзної частини, і деякі дорожньо-транспортні пригоди з тяжкими наслідками трапились через те, що не було своєчасно приведено дорогу в належащий стан. Безпосередньо хотілося б наголосити, що через несприятливі погодні умови сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої одна жіночка загинула. Водій не справився на дорозі засніженій і слизькій з керуванням, виїхав в огорожу, що спричинила загибель одного з пасажирів, який перебував в його автівці. Що ще хочу сказати і на що робиться наголос Державтоінспекцією, що наші погодні умови, ми, звісно, що звертаємось до учасників дорожнього руху без поважних причин не сідати за кермо. Якщо вже сіли, то виконувати всі вимоги правил дорожнього руху, безпосередньо не перевищувати швидкість, бо на дорогах, які були до певного часу не очищені, з перевищенням швидкості також ставалися дорожньо-транспортні пригоди. Вже в даний час все прийшло в норму. Ви бачите, що в місті Чернігові дороги прибрані до асфальтного покриття, що безпосередньо дає змогу з виконанням правил дорожнього руху пересуватися безпечно по місту Чернігову. Несприятливі погодні умови викликають ще неполадки деяких інформаційних систем. Безпосередньо вчора вийшли з ладу деякі світлофори в місті Чернігові, але з метою організації дорожнього руху були виставлені працівники Державтоінспекції, які здійснювали регулювання дорожнього руху на цих перехрестях, які
залишились без справних світлофорних об'єктів. Але до відповідного часу були відремонтовані світлофорні об'єкти, і вже десь о 5-й годині вони запрацювали в звичайному режимі. Що хотілося б ще наголосити в зв'язку з тим, що в нас є зима і морози, не зловживати водіям алкогольними напоями, чи взагалі-то громадянам не зловживати. Акцент, який робить Державтоінспекція, що п'яний за кермом злочинець. Особа, яка сіла за керування автівкою в нетверезому стані, наражає на небезпеку себе і оточуючих, незалежно від того, чи знаходяться вони в транспортному засобі, чи то пішоходи, які крокують повз даний транспортний засіб. Працівникам Державтоінспекції вже виявлено і задокументовано станом на 2 лютого 680 фактів керування транспортними засобами у нетверезому стані. На всіх цих водіїв складені адміністративні матеріали, які направлені до судів, і ми чекаємо рішень судів, чи то будуть штрафні санкції, чи то будуть позбавлені права керування, в залежності від того, під яку частину 130 статті Кодексу України про адмінправопорушення буде підпадати даний водій. Якщо так сумбурно казати, Державтоінспекція в даному випадку звертається до всіх громадян. Ми розробили ось такі об'яви. Вони трішечки нагадують ті об'яви, які в нас були в дитинстві, да, що там щось продавали, купували. В даній об'яві від Державтоінспекції ми закликаємо громадян, які стали свідками дорожньо-транспортних пригод, чи порушень правил дорожнього руху, чи бачили, що якийсь водій вийшов з кафе і сів за кермо на підпитку, та зателефонувати за даними телефонами, телефон гарячої лінії Державтоінспекції та телефон чергової частини, для того, щоб ми змогли попередити порушення правил дорожнього руху і щоб на автодорозі не сталося ніякої автопригоди. Зручно відірвати, покласти в кишеню і мати. Державтоінспекція також розробила, і вони розповсюджені вже на автозаправках і в кафетеріях, в місцях, які розташовані на дорогах державного значення. По дорогах державного значення всі соціальні сфери отримали візитівочку від працівників дорожньо-патрульної служби, які несуть свою службу на постах ДПС. Як ви знаєте, на території Чинського району три пости ДПС – це Кіпті, Новоселівка і Вертіївка, які обслуговують дороги державного значення. Що мається на цій візитівці? На візитівці мається інформація з адресою посту, з контактними телефонами. Для чого це все робилось? Для зручності учасників дорожнього руху, бо погодні умови несприятливі. Кожного дня з настанням снігу працівники Державтоінспекції надають всебічну допомогу учасникам дорожнього руху. Ми не тільки караємо їх за порушення правил дорожнього руху, але й допомагаємо їм в скрутних ситуаціях, які сталися на автодорогах. На кожному посту є чай, є прилади для того, щоб надати допомогу учаснику дорожнього руху. Навіть якщо вже були в нас випадки, коли транспортні засоби замерзають, так, зупинилися, а потім акумулятор не можна завести, не працює, для того, щоб під'їхати, є станції, щоб надати допомогу учасникам дорожнього руху. Ще хотіла звернутися за допомогою засобів масової інформації до наших наймолодших учасників дорожнього руху. Державтоінспекція підготовлює учасників дорожнього руху і починає це робити, здійснювати з малечі. Що хочу сказати? Стартував всеукраїнський конкурс дитячого малюнку та фото. Зараз скажу його назву. «Моя сім'я за безпеку дорожнього руху». Можна малювати, можна лепити, можна фотографувати. І всі свої ці доробки, направлення на забезпечення безпеки дорожнього руху, дитячі ці малюнки, ми приймаємо за адресою Борисенко 66 до 8 березня 2012 року. Тож малюйте, ми будемо чекати. Більш детальну інформацію про умови конкурсу, про вікові розбіжності, та, там, три вікові категорії учасників дорожнього руху, це можна буде отримати на нашому веб-сайті. Адреса у вас є
на прес-візіках. Якщо в когось є якісь питання, то задавайте, я буду змогу надати, якщо ні, тоді. Тоді ні, то ми їх запишемо і безпосередньо ще питання ми будемо продовжувати, як і це було започатковано в 2012 році. Кожного вівторка прийма телефонна лінія, Олександр Олександрович приймає телефонні дзвінки від громадян з 3 до 16, з 15 до 16 за телефоном 65-20-20. Якщо якісь питання, які безпосередньо ви маєте надію отримати від Олександра Олександровича, то можна буде задати наступний вівторок. Начальника ГАІ області Єршова Олександра Олександровича.